Тысячи рук поднимут свой стяг, только наперед, ни кроку назад. Вот ты историк, но та история, которую знаешь ты, это только малая часть нашего прошлого. Посмотри на эти камни, они помнят все, это и есть история. Съел? История – это суб'єктивна реальність. Ми не ведаем сутність того, що відбувається. До речі, навіть сам чоловік не може впевнено розповісти історію свого життя. Що? Древи. Ніколи не розумію, як дерево виростає з камня. Яно ж великим ніколи не виросте. И не поймешь. Андрей Росінський, беларускі кінакритик і культуролог. Зараз адбываецца першы фестываль Бульба-муві беларускага кіно. Упершыню прадстаўлена панарама беларускага кіно. Як не дзіўна, у беларускага кіно ёсць даволі добрыя перспектывы, потому што краіна Беларусь, яна знаходзіцца на культурным разломе. Я не кажу про составы, я кажу про краину. Ребята, давайте сфотографируемся. О, давай. Давайте. Сфотографуемся. Ну давайте, почти стали. Ой, гляди, ты запачкалась. Правда? Стали. Приготовились. Сейчас вылетит зверь. Классная фотка, особенно ты. А ты видишь, что коты привязываются до места, а не до человека? Да? Так. Как интересно. Сейчас проверим. Добрий день. Петро з Глибоцького району. Там просто, якби ми там захопляємося кіно. Просто, у нас там так само невеликий фестивальчик. І, я зараз, як кажуть, викопав эту бульбу, треба ніде походити. Взяв мішок і пішов у Польщу. Як кажуть, бульбу, напевно, вже викопали, так забирайте і приїжджайте у Варшаву, у кінотеатр «Луна». Ось тут проходить якраз проклад білоруського кіно, перший варшавський. Ось таке цікаве, ведаєте. Ми у вёсці не думали, що ось у Білорусі можуть таке зробити. Да, нормально. Добра бульба. Добра, сапраўдна беларуская. Польшча, Еўросаюз, Беларусь, Лукашенко. А кроме гэтага ніхто нічога не ведае. І думаю, што самае цікавае гэта гэтым глядачам, палякам, прыйсці і пабачыць нешта беларускае. Вы дадите мне вас? Это все переписано. Ничего не понимаю, куда он? Тысячи рук поднимут свой стяг, только наперед, ни кроку назад.